Дорогі друзі, дорогі партнери, я дякую вам за вашу підтримку, за ваші молитви. Уже на протязі цього літа ми провели багато дитячих таборів, молодіжних таборів. І зараз ми знаходимося у Вінниці, де проходив молодіжний табір разом із молоддю, яка служить тут дітям, сиротам і також малозабезпеченим сім'ям. І ми просто побачили, як Бог явив свою славу, як діти, молодь приймали Ісуса Христа в своє серце, які посвящали своє життя Богу. В перший день Бог хрестив двоє молоді людей, молодих людей Святим Духом. На наступний день Бог хрестив ще 11 людей. Я вірю, що до кінця табору ще будуть інші люди, які отримають Дух Святий. Вчора увечері Бог просто явився на так своїй присутності, де багато людей звільнилося від страху, від різних залежностей, де просто люди отримали свободу. І я просто хочу подякувати від імені місії, від всіх людей, які служать, за те, що ви сієте в Царство Боже, за те, що ми можемо бути вашими руками і ногами і поширювати Царство Боже. Без вас це неможливо. І для нас це привілегія бути в партнерстві з вами і служити молоді. Я вірю, що ця молодь підніметься, і вони стануть місіонерами для всієї України, вони стануть місіонерами для Європи і навіть до інших країн, де не проповідано Євангеліє. І вони понесуть добру вістку. І вся земля буде наповнена слави Божої, і тоді прийде кінець. І для нас велика честь служити Царю царів. І ми дякуємо вам за партнерство. Хай Бог вас благословить і воздасть вам 100 раз на цій землі, а також у небесах. Амінь.